Росія намагається добратися до даних щодо військової підтримки України. Про таке заявляє польський міністр, враховуючи ключову роль Польщі як хабу з постачання зброї для України. Росія за допомогою кібератак намагається отримати доступ до інформації про обсяги нашої військової допомоги. Розповів про таке міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський. За його словами, кількість російських кібератак на польську інфраструктуру щороку подвоюється, що змушує польський уряд створювати кібернетичний щит. Зокрема, польські спеціалісти постійно фіксують намагання росіян вразити критичну інфраструктуру, зокрема, системи водопостачання, сектори охорони здоров'я та фінансів, спостерігаються атаки на урядові ресурси та органи місцевої влади. Оскільки Польща є важливим хабом з постачання зброї для України, Росія намагається отримати доступ до даних про цю допомогу, і під особливими кіберзахистом перебуває логістичний хаб у Ряшеві, розташований неподалік українського кордону. Власне, але в Польщі продовжують раз за разом звітувати про те, що російські хакери атакують урядові установи Польщі. Крім того, напередодні були так само повідомлення про свого роду теж кібератаки уже щодо країн Балтії. І ось маємо реакцію. В МЗС Естонії заявили про те, що російського дипломата викликали, так би мовити, на килим через збої в роботі GPS. За словами очільника міністерства, втручання Росії у супутникову навігацію з часом посилилося, воно сіє плутанину і сильно впливає на цивільну авіацію. Своєю діяльністю Росія порушує правила радіозв'язку, Міжнародного союзу електрозв'язку, згідно з якими заборонено створювати такого роду перешкоди. Також, як зазначають в МЗС Естонії, придушення сигналу GPS є одним із елементів гібридної діяльності Росії, яка порушує нормальне життя і ставить загрозу безпеці союзників. Тож через це російського дипломата і викликали на килим, так би мовити. Власне, окрім російського дипломата, який, щодо якого очікуються певні санкції, скажімо так, маємо привід говорити і про, власне, іншого російського так званого дипломата в Великій Британії. Стало відомо про те, що Лондон видворить військового аташе Росії. Велика Британія ухвалила рішення видворити російського військового аташе, позбавити дипломатичного статусу деякі об'єкти нерухомості, а також обмежити, власне, термін дії дипломатичних віз для представників Росії. Британський міністр внутрішніх справ Джеймс Клеверлі заявив, що ці дії є наслідком зловмисної діяльності Росії по всій Британії та Європі. Отже, як той заявив, Лондон вийшли російського військового аташе, який є неоголошеним офіцером військової розвідки. Також, за словами Клеверлі, з кількох об'єктів нерухомості буде знято дипломатичний статус. І такий крок відомство ухвалило після повідомлень, зокрема у ЗМІ, про те, що Росія може використовувати своїх дипломатів для розвідувальної діяльності. Повертаючись до країн Балтії, ще треба сказати, що трохи раніше і Латвія оголосила російського дипломата персоною нон-грата через дискредитацію державних інституцій та органів влади Латвійської держави, а також розпалювання ворожнечі серед латвійського суспільства. Тож бачимо, що непереливки російським дипломатам зараз фактично у Європі. І треба сказати, що в російському МЗС теж намагаються, власне, погрожувати не лише дипломатам, а й в цілому урядам європейських країн. По-перше, трохи раніше ми спостерігали за тим, як, власне, в російському МЗС викликали французького посла для того, аби, так би мовити, теж йому висловити незадоволення стосовно заяв французького лідера Еммануеля Макрона. Той останнім часом, останніми навіть місяцями, можна сказати, досить активно говорить про можливість залучення і французьких військ, і загалом військ країн Північно-Атлантичного альянсу до війни Росії проти України. У Росії вирішили взагалі пригрозити Франції і вдарити по її військах, якщо ті, мовляв, зайдуть в Україну. Речниця російського МЗС Захарова
заявила нині журналістам, що якщо Еммануель Макрон відправить в Україну війська, то росіяни будуть вважати їх законними цілями. Зазначу, що ще в лютому Макрон розпочав цю дискусію, коли заявив про те, що не може виключити розгортання іноземних сухопутних військ в Україну в майбутньому. Сам Макрон пояснює цю риторику бажанням створити для Росії стратегічну невизначеність. Захарова ж каже про те, що в Росії хочуть розчарувати французького лідера і, мовляв, для окупантів ситуація виглядає більш ніж визначено, заявила Захарова і додала, цитую, якщо ж французи з'являться в зоні конфлікту, вони неминуче стануть мішенню для російських збройних сил. Мені здається, що Париж вже має докази цього. Кінець цитати. За словами Захарової, Росія вже бачить зростання кількості французьких громадян серед загиблих в Україні. Ось так в Росії реагують, зокрема, на заяви, треба сказати, які не сьогодні і не вчора явно з'явилися, але власне зараз наростає російська істерія і не лише з цього питання.